это русский мир, понимаете? И девочки бегом в подвал. Оно как бомбануло, засыпало нас в том подвале, что пришлось идти туда к себе домой. Вот. Вот это такие дела. Фух. О, и кошечка живая. Пролетіло два самоліти, які скинули 5 бомб. Люди, які виїхали з Чернігова, дали нам ключі від своєї квартири, де ми готуємо. У бомбосховищі цього будинку знаходилося близько сотні людей. 48 тіл витягли відразу, решта були руки, ноги, все в перемішку, все полито кров'ю, там он дитячі ліжечка, іграшки валялися. Живуй, Господи, помилуй. Божий царство небесного і відпущення їм Христа безсмертного, царя і Бога нашого в Христі. Thank you.